Ви дивитесь «Ранок вдома», ми з вами щодня, у будні до 10, а у вихідні до 11 години. Майте на увазі, що в соцмережах можна знайти всі наші матеріали у будь-який зручний для вас час. Достатньо перейти за посиланням, які ви бачите на ваших екранах, і підписатися. Так, а ми продовжуємо. Хочу нагадати, що сьогодні п'ятниця, 22 листопада, і просто зараз ЕТР продовжує сюжет про перформанс «Не прочитані». Акторська школа «Фенікс» створила його на основі реальних спогадів 300 українських жінок, які втратили своїх чоловіків військовослужбовців. У межах перформансу актори оживили слова з листів. На виставі побувала наша знімальна група. А й правда? Крилатим? Грунту не треба. Немає поля? То буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? Щемливі спогади про кохання та біль втрати. На камерній сцені Національного академічного театру оперети України відбулася прем'єра благодійного акторського перформансу «Непрочитані». Знаєте, матеріал дуже складний. Він дуже трагічний, бо це реальні листи 300 жінок загиблих військовослужбовців. Але ми не хотіли вводити і глядача в кризисне відчуття і заводити в депресію. Для нас було важливо показати всі ці історії з світлої сторони. Тобто про пам'ять, про перше закохання, про одруження, про сім'ю, про життя в вільних, неокупованих містах України. Навіть якщо на шляху безліч перешкод, ніхто не казав, що буде легко. Листи, сповнені любові та жалю, прощання та очікування. Зворушливі історії торкаються глибин душі кожного глядача. Попри війну, ми повинні продовжувати жити, творити і пам'ятати про тих, кого втратили, каже режисерка-постановниця Елеонора Кравченко. Бо поки ми пам'ятаємо, вони живі, і мені здається, саме через цю виставу, через ці вірші ми надаємо як новий подих на те, що ця людина з нами, що про неї пам'ятають, що ми з цим маємо право говорити з глядачем, і тим самим ми віддаємо якусь свою любов до цієї людини. Знаєте, я довго думала, а чим мене можна ще здивувати? А Влад придумав відповідь дуже швидко. Виставка живих металів. Я була в захваті. Ідея створити соціальний перформанс народилась у майстерні художника Олега Юрова, який проводив майстер-клас з арт-терапії для дружин загиблих героїв. Кожна картина присвячена справжній історії кохання, яку митці вирішили оживити на сцені. І я сказала. Актуальна, як на мене, вистава, вона насичена і так само, як ці листи. І моментами романтичними, і моментами трішечки больовими. І плюс це ж сьогодення, воно відгукується, це все те, що нас об'єднує сьогодні. Тому «Непрочитані» – це якраз листи про те, щоб непрочитані стали почутими. У виставі зіграли актори школи «Фенікс», майстерні Олекси Гладушевського. Кожен учасник дійства обирав близький йому лист. Я обрала Віри Майстренко. Її чоловік загинув 9 червня 22-го року. В них залишилась донька. Вона дуже сумує за батьком. Її найбільша мрія – це знову побачитись з татом. І мене ось ця фраза. Хоча лист починається з того, що я не вдова. І це дуже потужні, сильні листи. Іначе ти проживаєш всі ці емоції, хоча, звісно, це не зрівняється з тою втратою, яку жінки відчули. П'єсу поставили за 5 репетицій, тож актори зробили майже неймовірне. Для більшості з них це близька тема. Вони є переселенцями з півдня та сходу, і їхні історії не менш трагічні.
Нині перформанс – затребувана форма сучасного мистецтва. То я вважаю, що дуже важливо, і за цим майбутнє. Інакше ми будемо дуже довго чекати, коли ця сучасна українська драматургія дійде до глядача. Це може привернути увагу якихось театрів, як камерних, як і, так і комерційних, щоб почути текст в перформативному читанні і запросити автора чи авторку і режисера зробити повноцінну виставу. В театральному дійстві взяла участь випускниця першого сезону акторської школи «Фенікс» військовослужбовиця Олександра Шаматалюк, яка служить в одній з бригад повітряних сил. Мені було важливо підтримати моїх дівчат, з якими я навчалась. На цьому курсі також беруть участь. Я приїхала просто бути спостерігачем, і мені не завадила моя участь і роль глядача. Вони були окремими і різними, і я прожила і глядачем цю виставу, і прожила її учасником. Мене це дуже тішить. Також для мене це є честю, що я можу приймати участь в таких проєктах. Крім реальних історій про кохання, про сімейні цінності та незламних українок, метою вистави було зібрати кошти на пікап для військовослужбовців 299-ї бригади Збройних сил України. Ми придумуємо різноманітні перформативні покази, конкурси і тому подібне для того, щоб підтримувати армію і заохочувати людей не забувати про те, що наші захисники – це перші люди, які мають бути на початку дня, потрібно починати з донату. Невеличкого – 10, 20, 50 гривень, але їм це дуже важливо.